На Луганщині працівники шахти «Гірська» на глибині 700 метрів продовжують акцію протесту. Вони вимагають врятувати підприємство, яке може зупинитись. Через борги шахті загрожує знеструмлення. Тоді зупинять роботу системи вентиляції та водовідведення. І копальня може бути затоплена та загазована. Люди бояться, що коли вони вийдуть на поверхню, електрика не буде відключена. Якщо до початку наступного тижня ситуацію не врегулюють, під землю спуститься ще більше шахтарів, а інша група почне голодування, так заявляють протестувальники. Шахта «Горська» – градообразуюче підприємство нашого городка, у якого населення 20 тисяч. Зараз, після окупації Первомайська, тут багато переселенців, які теж знайшли своє пристанище, вже 5 років проживають у нас в Горському. Если шахты затопятся, подводные воды выдавят на поверхность газ, метан, и нашему региону это грозит экологической катастрофой. 10 горняков находится сейчас под землей, акция продолжается и будет продолжаться до выполнения наших требований. Не у всех все нормально со здоровьем, потому что у кого там давление подскакивало за 150, а в некоторых там и 180, тех старались менять. Если в понедельник не решится этот вопрос, просто мы, наверное, объявим голодовку в городском совете и будем параллельно с теми братьями-шахтерами, которые будут там, я, наверное, тоже буду объявлять голодовку, будем также, сказать, параллельно проводить эти акции.